Усі проти Росії. Ланцюгову реакцію у світі спровокувала декларація Сполучених Штатів по Криму. В документі вони офіційно затвердили – ніколи не визнають анексію півострова. Країни, зокрема європейські, відреагували миттєво, спробувала сказати своє слово і сама Росія. Те, що Сполучені Штати не збираються поступатися Росії в кримському питанні, стало зрозуміло ще під час зустрічі президентів Путіна і Трампа в Хельсінкі. Нині в Сенаті держсекретар Майк Помпео розставив всі крапки над «і». Про зустріч Трампа і Путіна Помпео розказав дуже мало. Але що важливо, там прозвучала заява від нашого президента. США ніколи не визнають анексію Криму. А ще саме Росія відповідальна за виведення військ з окупованого Донбасу і відновлення територіальної цілісності України. Згодом весь світ зрозумів, це не просто заява. На своєму сайті Державний департамент США опублікував офіційний документ, який не лишає сумнівів. Росія для більшої частини світу була і лишається окупантом. У Вашингтоні цю декларацію одним із перших отримав в руки лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Нині адміністрація Трампа проголошує декларацію, яку ми називаємо «Декларація по Криму». Ми відмовляємося визнати будь-які права Росії на анексований півострів і вимагаємо якнайшвидше припинити окупацію. І ось тут почалося те, що згодом глава Меджлісу кримсько-татарського народу назве «чорним днем для Росії». Отже, всі надії Росії на те, що, мовляв, стерпиться, слюбиться, вони з'явилися марними, і позиція Сполучених Штатів. Кримська декларація, вона встановила певні червоні лінії, які не можна нікому пересікати, жодному уряду партнерів, Сполучених Штатів, українських. Реакція Росії виявилася передбачуваною. С декларациями по Крыму Госдеп выступает ежеквартально. Ничего нового мы не услышали. Та доки Росія хизується вдаваним спокоєм, Україна, Велика Британія, Польща, Данія, Німеччина всього за кілька годин доєдналися до Кримської декларації. І це далеко не повний перелік країн. Анексія Криму суперечить міжнародному праву. Ми знову і знову будемо на цьому наголошувати і не повернемося до попереднього формату відносин з Росією, скільки б часу не минуло. Підтримали Кримську декларацію і країни Балтії – Литва, Латвія, Естонія. Свого часу вони пережили окупацію з боку Радянського Союзу. І, до слова, саме з нею США порівняли в документі ситуацію довкола Криму. У 1940-му Штати так само відмовилися визнавати силове захоплення країн з боку СРСР і трималися цієї позиції аж до розпаду Союзу. А це значить, для світової спільноти Росія лишатиметься окупантом рівно до того часу, поки не покине межі українського півострова. Анна Макаренко, Заман, АТР.